Прямо. Пан Анатолій, тут важлива інформація. Людина, яку ви бачите в кадрі, чує зараз вас. І нас і також нас. Чує. Відповідно, може, ви можете звернутися для того, щоб це закінчилося. Громадянин Узбекистану Сухроб Керімов захоплює київський офіс одного з банків та бере у заручники працівників установи. Серед вимог – вийти до прямого ефіру українського каналу та звернутися до населення. Отримати бажане терорист не зміг. СБУ спрацювало оперативніше. Є поняття, да, релігія. От, допустим, Захоплення банку у Києві – це вже третя спроба організації теракту в Україні за три тижні. До того у Луцьку невідомий захопив автобус із 10 пасажирами, а у Полтаві чоловік полонив поліцейського та майже 5 діб ховався з ним у лісах на Київщині. Експерти бачать у серії спроб терактів в Україні прямий зв'язок. Адже, як не дивно, вони припали на передвиборчий період та відбулися у короткий проміжок часу. Ну, в дійсності в Україні взагалі це з ряду вон виходяще таке явлення, коли підряд відбувається таке велике кількість терактів, по суті, не достигших какой-то определенной своей цели, да, как террорист он не достиг своей определенной какой-то цели, но при этом создана информационная волна, создан информационный ажиотаж. А інформаційний шум сприяє дестабілізації внутрішньої обстановки в Україні, вважають спеціалісти. Тож грає на руку Російській Федерації, якій вигідно, аби країна вважалась центром тероризму у Європі. Україна для Росії завжди була дуже такою болезненною темою в вопросах розпространення тероризму. Чому? Тому що Україна, яка позиціонується в російських СМІ як неонацистське, ну, скажімо так, фашистське государство, да, воно чому-то странним образом не фігурує в міжнародних отчетах, як страна, которая, допустим, является спонсором терроризма, страна, которая поставляет боевиков. На відміну від геополітичних міркувань, робота правоохоронців – суто внутрішня проблема. Адже застосування БТРів та гранат вже після затримання луцького терориста змусило сумніватись у якості роботи поліцейських та СБУшників. Дивно дійсно, коли з'явилася БТР, з'явилася броньована машина з бійцями Альфи на броні, це дійсно було лишнє, на мій погляд, і демонстрація, що в них є на озброєнні світлошумова граната для всіх, а ми і так всі знаємо, що в них це є, демонструвати її особливо там не треба було. І головне питання – вплив звернення Володимира Зеленського на подальші теракти. Адже багато українців вважають, що тим самим президент продемонстрував слабкість і надав можливість терористам шантажувати голову держави за допомогою заручників. З одного боку було життя та здоров'я заручників, з другого, в принципі, не вести перемовини з терористами. Аналітики та експерти, що були на місці, в яких є більше інформації, ніж у нас з вами, вони зробили висновки, зважили всі за та проти і надали сценарії реагування на ці події. Один з цих сценаріїв передбачав записати це відео, яке, чесно кажучи, нічого не шкодить нікому, але шкодить самому іміджу президента. Очевидним залишається факт, що настільки багато терактів в Україні ще не було. Тож спеціалісти виділяють два сценарії на найближчі кілька місяців. Перший – зменшення кількості спроб взяти заручників та щось підірвати. А другий – більш вирогідний – збільшення терактів з наближенням дати місцевих виборів.